Іноземця-контрабандиста, якого розшукував Інтерпол, затримали буковинські прикордонники. 9 квітня ввечері прикордонники відділу Кельменці затримали чоловіка, який намагався в'їхати до України з Молдови. Під час оформлення документів та перевірки особи прикордонникам стало відомо, що чоловіка розшукує інтерпол. Як з'ясувалось згодом, 38-річного чоловіка розшукували румунські правоохоронці за вчинення злочинів пов'язаних з переміщенням контрабандних товарів. Особу затримано та передано представникам національної поліції для подальшої екстрадиції на територію Румунії.